Вітаю, це передача «Культ про світ». Ми, як і завжди, перебуваємо на території Дніпровської єпархії Православної Церкви України. Як і завжди, зі мною співведучий протоієрей отець Дмитро Поворотний. Сьогодні до нас в гості завітав настоятель храму Покрова Пресвятої Богородиці Української Греко-католицької церкви, протоієрей Василь Колодій. Отче, вітаю. Дивіться, можна я? Да? Греко-католицька громада на Дніпропетровщині зрозуміла, що невеличка в силу там історичних причин. Як взагалі утворилась вона, як ви сюди потрапили, і скільки це людей, для кого це цікаво, чия це віра? От давайте поговоримо про вас. Греко-католицька громада, так, вона не є у нас чисельна, у нас всього тільки два храми у місті Дніпро. Я скажу за свою парафію, церкву Покрова Пресвятої Богородиці. Практично, вже як парафія, яка має свій храм, ми можемо рахуватися повноцінно десь з 11-го року, коли вже ми освятили іконостас. От я вас переб'ю, одразу давайте кажіть адресу, тому що часто от мої друзі з Західної України приїздять і питають, а де можна знайти греко-католицький храм в Дніпрі? От кажіть, тому що... Це є вулиця Сташкова, 8, це є такий приватний сектор в районі Дієте, як ми кажемо, там, кінець першого трамвая. Для дніпрян це орієнтир дуже такий зрозумілий. І що хочеться сказати, що іменно, я сказав, що 11-й рік закінчили іконостас, бо практично це вже якби довершений храм. Але громада існувала раніше і практично збиралися в різних місцях. І орендували якісь там приміщення, приїжджав священник. В 94-му році практично була відслужена перша служба Божа тут в місті Дніпрі. Локації були різні. Знімалися і на квартирах, і в будинку офіцерів, і де ми тільки там не збиралися. Хто входив до тої громади? В основному це були люди, які відти із Галичини, із заходу нашої держави. І тут вони якби гуртувалися, шукали свого притулку. І от якраз об'єднувалися навколо своєї віри греко-католицької церкви. Тут на сході так дуже мало практично є наших громад. Але якщо брати наших зархат, який входить Луганська область, Донецька, Запорізька і Дніпропетровська, то в нас є 83 храми, 50 з чимось священників. Розвиваємося. Отже, також про вас запитання буде. Побутовує такий, знаєте, теж стереотип, але от з ким я не спілкуюся, не спрацьовує таке. Що священники, це значить з родин священичих. Ви розвієте стереотип, чи все ж таки, як ви прийшли, як ви до церкви прийшли? Тут, в принципі, ви дуже добре запитали, отже. Бо тато столяр, знаєш, так я зразу Йосипа згадую. Це нормально. Так. Мама працювала практично майже ціле життя, зв'язана з поштою, начальником відділення зв'язку. Тобто не священнослужителем? Ні. Но віруючі люди? Я все-таки хочу сказати, що моїм отим таким провідником була моя бабуся. Бабуся, та Стефанія. Вона мене привела не тільки до церкви, а практично як формація відбувається до дитини, коли вона починає, та маленька особистість починає формуватися, закладаються перші основні наріжні камені, то це була бабуся. Це як правильно звертатися до матері. Вона мене навчила на ви звертатися до матері. І я до сьогодні тим живу, і всі ті речі, які мені бабуся заклала, я її називаю часом Аристотель. Я не знаю, чи вона... Де вона мала таку освіту, хоча бабуся розказувала, що вона мала одну клясу вона мала. Закінчила, бо почалася війна. Я так розумію, що перша світова, напевно, бо тому що бабуся моя 1906 року народження, то, напевно, це була
Ну, логічно, та, що так, це війна була. І я розумію, що і тої одного класу тої науки її вистачало для того, щоб вона мала таку мудрість. Ну, мудрість – це не освіта. Ну, життєва мудрість, так, вона часом так. До нас, знаєте, вона стає такою формуючою, бо наскільки вона мені речей оцих із байок Езопа цитувала, що я їх до сьогодні пам'ятаю, і віршованими такими речами, і просто такими прозами. Я вже, коли вже став, ну, скажімо, самостійний, дорослий, я попадала в руки література, і я думаю, я знайшов байки Езопа, я думаю, Боже, це ж бабуся мені розказувала. А це дійсно, а весь секрет був в чому? Бо бабка моя, вона практично із родини з польським корінням, і вони практично були римокатолики. І вони ходили до костьола, і в нас в селі був костьол римокатолицький. І практично от та римокатолицька школа, катехітична школа, напевно, дала таку базу, таку дала їй базу дуже серйозно. Ну отак, наприклад, так мене бабуся і вела, скажімо, до того такого духовного, до духовного такого середку. А потім, коли я вже почав ходити до школи, ну, практично десь в п'ятому класі я перестав ходити до церкви, бо мене, такий, бо мене однокласники, ну, знаєте, так, то ж був все-таки радянські часи, і мене там, о, священник, ходиш до церкви, знаєш, ти хочеш бути ксьондзом там. І я от... А, тобто на Західній Україні тоді ще можна було ходити до церкви. Ну, тут то... же ж ви розумієте, що тут взагалі кожного рахували. І ні, стояли люди можна. І зі списками, і вписували. Стояли, знаєте, вчителі на Пасху, на Різдво, на церковній брамі дивилися, чи ті учні не йдуть до церкви. І мені батьки, в принципі, теж казали, Васильку, не ходи до церкви, бо мама каже, я на державній роботі, мене з роботи не женуть. Такі питання, ну, так, були. Такі реалії, так, да, такі реалії, такі реалії. Ну, от. А потім вже доля мене дуже сильно так покидала, бо я шукав Бога дуже довго і дуже різно. Перша моя спеціальність – це, якщо можна про то сказати, та, монтажник атомних електростанцій. Ух ти! Так. Працював на Запорізькій атомній, якраз другий блок будували. Перший вже був фізичний пуск, а на другий блок тільки йшли монтажні роботи. Так, як я монтажник, там брав безпосередню участь. Потім державні екзамени, місто Дніпро, це 85-й рік. І потім я працював на заводі Петровського. Будували ТЕЦ, яку, кажуть, сьогодні вже і порізали. Петровка – це кузня священників. Ну, так, я зрозумів. І жив на проспекті Петровського там, в свій час. Так що от така доля. Потім армія, в армію йшов я звідси, з Дніпра. Служив в Монголії. Теж Бог знає де. Так. І коли я прийшов туди, значить, теж таке мені казали, о, Бандера, з Дніпра приїхала Бандера. Бо для них всі українці це були Бандера. Бандера, так. Так що я теж тим гордився трохи, так. Ну, після армії прийшов, потім працював, я вирішив піти на мебельну фабрику, бо так, батько столяр, я дуже любив столярку. І так що я працював на мебельній фабриці довший час. Потім медичне училище в Івано-Франківське. Дуже хотів бути зубним лікарем, але не тільки на зубного техніка міг вчитися. Та. Ну, потім Чернівецьке училище будівельне, я там майстром працював, майстром виробничого навчання, якраз іменно сварщиками, бо тому що досвід моєї атомної станції дав мені таку можливість. А потім сталося покликання. Дуже воно було таке дивне і несподіване. Мого батька був такий друг, його дуже-дуже сильний друг, вони дружили. Він був священником, так. І одного разу на весіллі, ну, весілля, всі танцюють, і то. І він до мене підходить і каже мені, Васильку, Івано-Франківську відкрилася духовна семінарія. Ти маєш бути священником. Сказав і пішов. І пішов. Просто весілля, то танці. Я такий, да, священником. Так сприйняв то в жарт. Але на другий день, коли прийшов додому, я зрозумів, що воно мене неспокоїть. Зачепило. Але все-таки зіграла ота база, що бабця заклала, знаєте, в дитинстві. Так. І я збираюся і йду до нашого священника, до настоятеля, і кажу, отче. Благословіть, да.
Я хочу вчитися на священника. І отець теж був здивований, тому що він мене не готував, нічого. І Бог просто покликав, напевно, через ту, я кажу, знову ж таки, ту дитячу, ту базу, яка була закладена в дитинстві. Отакий мій шлях так до священства. Так, семінарія в Івано-Франківську, як ви у Дніпрі опинилися? Ну, ми як священники, ми йдемо там, де Бог кличе. Я 18 років, майже 18 років, 17,5 прослужив в одному селі, там село Городниця, це Івано-Франківська область, в церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Там служив, там дуже багато було таких духовних всяких таких, і, я знаю, таких досягнень таких. Досягнень і спокус, так. Ні, спокуси, певно, що є всюди. Але от потім, так як наша церква розвивається тут на схід, і нас багато відсилають на місійну працю. На рік приїхати. Певний час, так. Та послужити, і щоб йти на таку місійну працю. І попав я в Краматорськ до отця декана Івана і той Василя Іванюка. І дуже гарний священник, такий ревний священник, дуже такий жертвенний священник. Так, і він все мені казав: я почекаю, поки з тебе Галичина вивітриться. Бо я спочатку думав, що він таке говорить, а все-таки потім зрозумів, що все-таки схід має свої особливості, і тут особливий запит до священства. Тут, напевно, не то, що більше вимагають, може, більше чекають від священника. Дивляться по-іншому так. Нас, напевно, привикли до священника чи як. Тут більші пошані священство, а якщо тебе шанують, то ти повинен відповідати тому, так? І дійсно, ця практика, наша там західна, того священства, вона повинна була десь там залишитися, і тут мала би народитися була друга, так. А потім, чисто, напевно, через певні причини, то, що в мене багато друзів полишалося в Дніпрі. Бо Дніпро для мене воно було якби формуючим таким містом. Я звідси стартував доросле життя. І тому я все-таки попросився до Дніпра, і владика дав добро. І якраз от зараз на церкві Покрови Пресвятої Богородиці на вулиці Сташкова, 8 якраз. А хто ви зараз? Дніпрянин такий чи західняк? На таке хитре запитання я теж по-хитрому пів. Я українець. Так, але якщо по-чесному сказати, теж дуже гарне запитання. Я навіть є щасливий, що мене Бог повернув в Дніпро. Бо коли я був тут на заводі Петровського, я ніколи не думав, що я буду мати можливість сказати Боже Слово до того люду. Так. І сьогодні я їду на захід до мами в гості. Я їду туди в гості, отець. В гості. Чесно. Я приїжджаю і кажу, все, треба їхати додому, їду в Дніпро. Воно мені дороге, напевно, Бог мене так готував, починаючи від того такого ремесла, формуючи, закладаю, щоб я мав прив'язаність, напевно, до цього місця, щоб воно мені не було чуже. І потім наповнення духовне, яке я здобув потім вже в інституті духовному, бо я поступав в семінарію, закінчив духовний інститут, так склалося. Ось. І, напевно, через то такий комплексний підхід Божий, Бог мене привів, і сьогодні я себе рахую дніпрянином, я себе рахую українцем, я себе рахую християнином. Дуже радий тому, що маю таку можливість. Отже, таке питання, ви сказали, церква Україна українська греко-католицька йде на схід. Да, отут у вас немає якихось цих там паству не ділити між собою. Тут я вас питаю як представників різних церков. Я так би сказав, що знаєте, що не священник, то відповідно до нього він є стає своєрідним. Отець Дмитро, він є дуже добрий мій друг. Я тим горджуся, що я маю такого товариша. І тут питання якось ніколи так і не стояло, знаєте, про якісь конфлікти. Навіть якщо б я завжди стараюся обминати церкву Московського патріархату, але навіть якщо брати ту церкву, то в мене теж були священники, ми з ним дружили. І отець сьогодні, зараз є там на Івано-Франківщині, він був тут, з Московського патріархату. Ми з ним дружили, спілкувалися, бо я не думаю, що ми маємо що ділити.
Ну так, да, тут річ у тім, що якраз тут в таких реаліях ми ж зараз зіткнулися, зараз війна існує, да? І от релігійний чинник в тій війні спрацював теж дуже гарно. Так. І ми це дуже гарно розуміємо, і от у нас перший такий проєкт суспільний був, це от той «Отче наш», пам'ятаєте, тоді, коли так. представники різних християнських конфесій, молитву «Отче наш» біля обладміністрації, якраз випала прощена неділя, кожен прочитав молитву «Отче наш», попросив пробачення, пробачив. І потім ми ще й кліп цього зняли. То ми в певним сенсом, да, є у нас відмінності, є певні там навіть церковно-політичні якісь нюанси є, і ми їх розуміємо. Ми дорослі люди, ми так. живемо да, не в якомусь там ідеальному світі, але ми знаємо, зараз їх пріоритети більше, ніж оця різниця наша. Нас має багато що об'єднати. От гарний наголос зробив отець Василь. Я українець, я християнин. І дніпрян, все інше, то вже таке. Та звертати більше увагу на більш такі загальні речі, що ну, собі... Так, і давайте тоді про більш загальні речі і про відмінності і спільності поговоримо в другій частині цієї програми. З нами був настоятель храму Покрова Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, протоїрей Василь Колодій. Продовжимо.